та ефірі програма «Очі» про найважливіші події. Дивіться далі у короткому огляді. Пам'ятаємо, 31 рік тому мирний атом Чорнобиля перетворився на вбивцю. Рівень радіації був тисячі, десятки тисяч рентген. Львівське облавтодор оштрафували за ями на дорогах. Зафіксовано 13 дорожньо-транспортних пригод. Лікуватиме британський геній, рятуватиме життя львівським дітям. Це є світило дитячої нейрохірургії всесвітнього рівня. 31 рік тому у цей день сталася найбільша техногенна катастрофа для всього людства. Вночі у перші 23 вибухи знищили четвертий енергоблок на Чорнобильській АЕС. Пожежа тривала 10 днів і забрала життя трьох десятків людей. А ще мільйони в Україні та й далеко за її межами відчули на собі наслідки вбивчої радіоактивної хмари. Торік жах чорнобильського саркофагу заховали під велетенською захисною аркою. Та у пам'яті тих, хто зіштовхнувся з атомним ворогом, біль не заховає навіть час. Пані Ганна – мешканка Прип'яті. Розповідає, після вибуху ніхто не знав про біду. Лише по обіді повідомили, що реактор зруйновано. А евакуйовувати населення розпочали лише наступного дня. Утім, про рівень небезпеки мовчали. У місті з'явилися БТРи, дороги мили, піна там стояла, діти босі по тому бігали. Я виїжджала, одному сину було 4,5, другому 2 місяці. Але потім ще була гірша історія, що хто був вагітних, їх заставляли переривати цю вагітність. І скільки ненароджених дітей ще лишилося, ніхто не знає. Після аварії зі Львівщини у зону відчуження скерували понад 10 тисяч ліквідаторів. Василь Хлян місяцями вивозив з чорнобильського пекла людей, огороджував та охороняв сусідній третій реактор від мародерів. Чоловік – військовослужбовець, тож коли сталося лихо, виконував наказ. Група людей, яка була на станції, оце, бачите, нас 4 чоловіки. І потім, крім цього, ще 2 чоловіки було. Це з нашої організації, з нашої військової частини. Пригадує, як ламалася техніка, як не забезпечували засобами захисту і приховували кількість отриманих рентгенів опромінення. Нам написали по 26, по 27, бо були японські ліпістки, які показували, скільки ми отримали заражені. Але ми цього не знали, бо при нас не провіряли. Там був ліпісточок марлєвий, от що зараз, щоб віруса не піймати, і давали. Або респіратор Р2. Оце все був весь на захист. Щороку 26 квітня ліквідатори приходять до цього пам'ятника. Нарікають. В інші дні про них забувають. Навіть державні мужі. Бо допомоги на найнеобхідніше – ліки – бракує. 300 гривень на продукти харчування. Компенсація за 50% вартості в місяць. Раз в рік 190-100 гривень на оздоровлення, так зване. На медикаменти 30 гривень в місяць на лікування. З кожним роком переможців невидимого вбивці стає все менше. Ліквідатори вірять, держава про них згадає. І бажають, щоб атомне лихо ніколи не повторилося. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Поблизу Дрогобича невідомі обстріляли рейсовий автобус. Про інцидент правоохоронцям повідомив керівник фірми-перевізника. За його словами, здійснили постріл з автомобіля «Мерседес Спринтер». У цей час у маршрутці був лише водій, тож постраждалих немає, а от пошкодження є. Влучили у бокове скло. Поліціянти встановлюють особу зловмисника і вже порушили кримінальне провадження. Максимальне покарання – до 3 років в'язниці. За останню добу це вже 2-й інцидент. Вчора пострілом у селі Підбужжя Дрогобич району пошкодили ще один автобус ЛАЗ цього ж перевізника. Тож підприємці не вважають події збігом. Через ями на ділянці дороги Стрий-Нижні Ворота патрульні оштрафували підрозділ Львівського облавтодору. Саме ці вибоїни вже стали причиною 13 ДТП до Великопи. Поліцейські проінспектували шлях, майже 100 кілометрів дороги до межі із Закарпатською областю перебуває у незадовільному стані. Ями перевищують граничні норми у понад 4 сантиметри в глибину. Втім, справжній антирекорд побила вибоїна завширшки 2 метри і вглиб 20 сантиметрів. Тож відповідальності Стрийській філії дорожньо-експлуатаційної дільниці не уникнути. За неналежний догляд дорожнього полотна вони повинні сплатити штраф у більше ніж 1000 гривень. Нами буде зараз здійснено планове обстеження даного відрізку дороги, де ми перевіримо, як було виконано попередню нашу вимогу у разі виявлення повторних недоліків. Нами буде складено 188-28 статтю на керівника підрозділу. Це є невиконання законної вимоги працівника поліції. Про
результати чергової сесії, на якій вчора затвердили зміни до обласного бюджету, поговоримо із заступником голови Львівської обласної ради Володимиром Гірняком. Вітаю вас. Добрий вечір. Розкажіть, власне, нам про те, що вчора депутати Львівської обласної ради виділили перший транш фінансування містам Львівщини, які прийматимуть львівське сміття. Скільки це, яка це сума? Ну, я взагалі вважаю, що сесія вчора була дуже успішною. Сесія – це складний організм, 9 політичних фракцій. Вчора вперше була нова президія, але фактично ми виконали і перевиконали цей порядок денний, який ми собі планували. А стосовно конкретного вашого питання, ми вчора затвердили, по-перше, екологічний фонд, де передбачено кошти для міст, які будуть приймати львівські сміття згідно з меморандумом, який підписаний обласною радою, обласною адміністрацією і мером міста Львова. І крім того всього, в змінах до бюджету ми так само прописали 15 мільйонів гривень тим містам, які безпосередньо будуть приймати львівські сміття. Правда, на жаль, голосів фракції «Самопомощі» за це рішення не було, що мені дивно. І наскільки я знаю, сьогодні голова обласної ради вже офіційно звернувся з листом до міського голови по цьому питанню, щоб пояснити позицію, якби там не було. Це питання міста, а міський голова є керівником політичної партії «Самопомощі», чому не голосує фракція «Самопоміч» це питання. Тим більше, що аналогічне питання було і в Червонограді, де фракція «Самопоміч» фактично хотіла заблокувати, в тому числі, вивіз сміття на полігон Червонограда. Ну, слава Богу, зараз там питання вирішене. Я думаю, і тут теж питання буде вирішено, що тут сталося якесь непорозуміння. Тобто депутати консолідовано не підтримали це питання? Одноголосного рішення по цьому питанню не було. Хоча я не розумію, чесно кажучи, чому. Тому що ця проблема, вона існує дуже і дуже давно. З самого початку необхідно було домовлятися з містами. Ви вдумайтесь, що кожного дня, відколи сталася Грибовицька трагедія, вже коли почали вивозити сміття на полігони, скажімо, інших міст, інших областей, місто Львів тратить 1 мільйон гривень. Це гроші громади міста Львова, які можуть піти на інші речі. Тому ж дуже добре, що був підписаний меморандум. Влада не повинна воювати одна з одною, а повинна допомагати. І була ініціатива обласної ради в особі тодішнього голови екологічної комісії, а зараз першого заступника голови обласної ради Андрія Білоуса, який поспілкувався і з обласною адміністрацією, і з радою, і з міським головою. І зараз вдалося організувати цей процес. І, по-перше, місто буде мати, куди вивозити ці відходи. Будемо сподіватися, що все далі нормально піде. А друга річ, ці кошти буде витрачати значно менші кошти, ніж витрачало до цього часу. І ці кошти не підуть просто у спалення, так, скажімо так, у вивезення сміття десь, умовно кажучи, в Донецьку область, а підуть на облаштування полігонів міст області, які є офіційними. Я вважаю, це дуже добре рішення, і меморандум був підтриманий. Також додаткових 10 мільйонів гривень виділили для обласного конкурсу мікропроєктів. Знаємо, чим більше грошей, тим більше реалізованих громадських ініціатив. На що вистачить цих коштів? У нас насправді буде конкурсна рада в п'ятницю в 11 годині. Там конкурсна рада, яка складається з певної кількості представників і депутатських фракцій, і представників громадської організації, представник районної ради одної є присутній. Тобто ми фактично будемо дивитися, по яких пріоритетах виділяти ці кошти. То буде прийнято остаточне рішення в п'ятницю, і громади вже почнуть працювати. Ну і також депутати затвердили ваш звіт. То що вдалося за останній рік роботи на посаді? Ви знаєте, минулого разу склалась така досить неприємна ситуація, тому що мій звіт, я озвучив абсолютно відверто, можу сказати це зараз, якщо я буду бачити, що в залі є 43 депутати, які не хочуть Володимира Гірняка на посаді заступника голови обласної ради, я піду у відставку, тому що це абсолютно очевидно. Я про це озвучував, але справа в тому, що минулого разу було мало людей в залі, і коли поставили питання на голосування, питання за взяття, навіть за основу питання про затвердження мого звіту, набрало всього-навсього 41 голос. Причому я сам за нього не голосував. Вчора було більше депутатів в залі, хоча це було після обіду. Після обіду завжди не всі депутати присутні на своїх робочих місцях, хоча всі ми з тим працюємо, але депутати обласної ради, от я зараз фактично працюю офіційно на роботі, так само як голова бюджетної комісії, ну, голова обласної ради, звичайно, перший заступник, а переважна більшість депутатів обласної ради, та всі вони мають свою роботу. І десь відлучилися, і вчора питання пройшло, і я дякую колегам з депутатського корпусу, які поставили мені оцінку задовільно. І, здається, це 47 чи 48 голосів, я не пригадую точно. Суть в тому, що звіт мій було затверджено, але я не знімаю себе відповідальності, хоча ніби там маю імунітет на рік, як і голова обласної ради чи голова обласної адміністрації. Але я ще раз підтверджую, якщо буду бачити, що більшості депутатського корпусу некомфортно зі мною працювати, ну я не буду тримати цю посаду. А що вдалося реалізувати за останній рік? Ну, по-перше, я би, знаєте, обласна рада, вона діє як живий механізм. Рішення в обласній раді переважно діють тоді, коли вони приймаються більшістю. Тобто, по-перше, я вважаю дуже великим позитивом, що нам вдалося консолідувати обласну
раду. Обласна рада працює, працює ефективно. Тобто не можна сказати, що щось зробив там Володимир Гірняк чи фракція, яку представляє Володимир Гірняк. Це зробила обласна рада. Голова обласної ради в першу чергу, перший заступник, заступник, усі депутати, які голосували за це чи інше рішення. Я вважаю дуже великим позитивом запровадження механізму «Прозоро». Вперше серед цих обласних рад це наша обласна рада зробила. Конкурси на заміщення вакантних посад. Теж ми перші запустили конкурси з інших областей. Вже проведено понад 40 конкурсів, щоб ви зрозуміли. Люди приїжджають з інших областей, беруть наше положення про конкурси і запроваджують його в життя. Цей механізм працює, функціонує, існує, хоча теж положення про конкурс. Точно пам'ятаю навіть дату. 16 лютого 2016 року. Ми перші його затвердили, не всі голосували, воно набрало всього-навсього 50 голосів. Минулого року суттєво було збільшено фінансування, зараз воно стало ще більшим. Ну і багато поточних питань. Я вважаю, ми дуже активно попрацювали спільно з екологічною комісією по питаннях лісової галузі. Я пригадую, коли на повному серйозі ставилось питання про накладення мораторію на вирубку лісу. І скільки нам вдалося труду переконати, і навіть в залі не звучало ці питання, що треба накласти мораторій, тому що це знищило б фактично дереворобну галузь. Скандали зменшились, скажімо так, навели порядок, призначили нового генерального директора на конкурсі галузі лісу. Зараз будемо призначати на конкурсних засадах керівників дочірніх підприємств. І багато інших, маса поточних питань, які виникають на прийомах, в робочих поїздках. Але ключове питання – ми і керівництво обласної ради. І голови комісії і комісії працюємо як злагоджений механізм і вирішуємо проблеми області. Я вважаю, що і так само добре, я вважаю, що працюємо спільно з обласною адміністрацією. Бо я вважаю, що тут на місцевому рівні має бути менше політики. Тут нема опозиційного блоку, тут нема ворогів України. Ну тут це точно нема. Тут давайте ми повинні об'єднатися і рухатись вперед для того, щоб вирішувати проблеми Львівської області. Ну що я можу сказати погано про обласну адміністрацію? І я проголосував за задовільно звіт і керівнику обласної адміністрації за програму соціально-економічного розвитку, коли минулого року зроблено дуже багато доріг. І це правда? За що голосувати? За незадовільно? За дорогу Червоноград-Броди? За дорогу Самбір-Старий Самбір-Турка? За інші дороги, які ремонтуються? Що ми спільно сприяємо, відкриваються нові робочі місця? І вони відкриваються? Так, проблем багато, то чарівників нема. Але оця, власна, тісна співпраця і взаємодія, і робота в команді дає можливість досягати позитивного результату. І повірте, я багато спілкуюсь в районах з людьми, і у Львові, ну, люди бачать ці зміни. Я говорю за наш регіон. Дякую вам за відповіді. Я нагадаю, в нашій студії був заступник голови Львівської обласної ради Володимир Гірняк. Луганські педагоги навчатимуть юних галичан. Декілька десятків учителів із різних навчальних закладів Луганщини вкотре приїхали до Львова. Освітяни тимчасово вчителюватимуть у місцевих школах у рамках експерименту Львівської обласної ради «Змінимо країну разом». Такий обмін відбувається уже вдруге. Львівських дітлахів східняки навчатимуть увесь наступний тиждень, викладатимуть здебільшого у районних школах, спілкуватимуться із тутешніми колегами. Натомість педагоги із Львівщини поїдуть ділитись досвідом на прифронтову територію вже наступного навчального року у вересні. Це вже зустріч така друга на наших теренах. І сподіваюся, що незабаром буде друга зустріч на теренах Луганщини. Я переконаний, що саме такими кроками разом ми змінимо країну. Ми показуємо, що ми можемо, ми подивимося у вас, чим ви займаєтеся, і, думаю, порівняємо, чи таким чином ми працюємо. А зараз наша традиційна рубрика «Новини з соцмереж». Про що пишуть і що обговорюють, знає Віталій Ковала. Вітаю, Христина. Сьогодні розповім про змію в самісінькому центрі Львова. Уявляєш? Нічого собі. А також про кастинг акторів до фільму «Король Данило». Вже за мить. З травня кожен семикласник вивчатиме новий шкільний предмет. До програми додали курс гуманної освіти. Викладатимуть його вчителі біології. Впродовж 3 місяців викладачі пройшли спеціальні тренінги за участі ветеринарів та зоопсихологів. Для предмету спеціально розробили зошити із вправами та посібники. Усе це, аби привчити дітей відповідально ставитися до тварин. А ті, кого гуманності у школі не навчили, на вулиці Куліша залишили змію в 3-літровій банці. Очевидці опублікували фото знахідки і підписали «Заберіть плазуна, бо загине». Власники залишили улюбленця у закритій кришкою банці, а щоб змії було чим дихати, зробили крихітні отвори. Користувачі очікують реакції зоозахисників. Львів'ян запрошують на кастинг. Режисери шукають акторів, які виконуватимуть роль у фільмі «Король Данило». Втім, запрошують винятково чоловіків. Зйомки стрічки команда львів'ян уже розпочала, а презентуватимуть кіно 2018-го. Тарас Химич обіцяє видовищні масові бої і максимальне наближення до історичної епохи.
Цікаво, а де відбудеться кастинг і які вимоги до майбутніх акторів? Знаєш, Христино, кастинг відбудеться 8 травня на вулиці Технічній, а вимоги до кандидатів найрізноманітніші. Це можуть бути і худорляві, і атлетичної тілобудови. Головне, аби були високі і віком від 25 до 45 років. Тож спробуйте? Спробую. Дякую тобі, Віталію, а ми продовжуємо. Він не боїться визнавати свої помилки, у нього страх повторити їх ще раз. Світило британської нейрохірургії Генрі Марш приїхав до Львова. В міській дитячій клінічній лікарні під його керівництвом українські колеги проведуть 4 важкі операції. Уже чверть століття лікар мандрує пострадянськими країнами, аби поділитись своїм досвідом. А для тих, з ким йому поки зустрітись не вдалося, професор написав книгу, в якій розповідає історії про життя, смерть та нейрохірургію. Лікар-філософ, лікар-легенда проведе в столиці Галичини 4 дні. Ну, не міг ходити, гіска не ставав. Ще у неділю Андрійко не міг підвестися з ліжка. При обстеженні лікарі запідозрили, що в хлопчика у спинному мозку пухлина. Та професор Генрі Марш поставив інший діагноз. Дитину прооперували, і вже сьогодні маленький пацієнт робить в палаті перші кроки. Ще не впевнений, якщо давай бережно. Давай назад. При допомозі, знову ж таки, професора Генрі Марша, діагностовано не пухлиноподібною вутрію, а вроджену аномалію, так звану аномалію Кіарі, коли елементи мозочка є фіксовані і опущені вниз. До України професор приїжджає чи не щороку, та у Львові лише вдруге. Про те, як нейрохірург рятує українських пацієнтів, британці зняли фільм. Та невизнання головне для лікаря-генія. Для мене дуже приємно відчувати, що я таки маю можливість допомагати своїм колегам. Я можу приїжджати, використовувати обладнання і допомагати дітям Львівщини. У Львові всесвітньо відомий нейрохірург оглянув півсотні дітей. Пліч-о-пліч з українськими колегами прооперує 4 пацієнтів. З собою привіз і унікальне обладнання власної розробки, завдяки якому львівські нейрохірурги зможуть проводити довготривалі операції. Якщо тут знаходиться голова людини закріплена, і ми маємо отвір, і нам треба дуже обережно в глиб людського мозку зайти і щось утримувати тривалий час. Ви її розслабили, ви поставили, де вам загідно. Давайте я вам так на ручку почеплю. Зрозуміло, так? І нейрохірург може годинами працювати, скажімо, на якійсь судинці. Унікальна людина, людина-філософ, наприклад, 2 пацієнтів, які оперовані, вони первинно йшли з діагнозом пухлини головного мозку. Генрі сказав, що це не пухлини, що це і вроджені кисти, які треба терміново оперувати. Він вчить наших лікарів, як поводитися з батьками, в яких є важкі невиліковані діти. Свій апарат Генрі Марш подарував дитячій лікарні. Він єдиний на Західну Україну. І уже завтра професор застосує його для чергового порятунку життя. Тетяна Дієк, Мирослав Пархомик, програма «Очі». Телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте про що розповісти журналістам. Я прощаюсь з вами, вмикайте програму «Очі» уже завтра о 20:00.